Центр вакцинації у Смілі був створений одним із найперших на Черкащині. 17 червня він почав діяти у фоє міського будинку культури. Спочатку щепитись тут можна було лише на вихідних. Наразі смілянським медикам вдалося так організувати свою роботу, що центр працює щоденно. Сьогодні перевірила на собі, якою є вся процедура вакцинації. Спочатку потрібно заповнити письмову заяву згоду, далі отримати консультацію лікаря, обрати вакцину, якою хочете, щоб вам провели щеплення. Наразі в наявності було два види вакцини. Я обрала Модерну. Наступне щеплення через 28 днів, приблизно 26.08. 30.07 вам зроблено Модерну. Щеплення в руку, рука може трошки поболіти, перші два дні може бути температура. Це нормальна реакція на вакцину. Що робити, тут розпрописано. Більше трьох днів звертатись до сімейного лікаря, якщо буде температура. Проходьте за шумочку. Одну минутку салфетку держи. У нас 20 минут на дивачі. Пішла сидіти на диванчику, не болять. Далі сидите під наглядом медиків півгодини. Я часу не гаяла, пішла спілкуватися із виконуючим обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. На даний час в місті працює центр вакцинації населення в будинку культури. Він працює щоденно. В будні дні працює з 9 години до 13 години, в вихідні дні працює з 9 години до 16 години. Також в місті є пункт щеплення, який розташований на базі поліклініки Шевченківської. Він працює щоденно з 9 до часу дня. Також у нас є мобільні бригади. Мобільні бригади приїздять на вакцинацію до лежачих пацієнтів, а також в колективи, які організовані колективи, які бажають вакцинуватися. На даний час в місті нашими силами вже провакциновано 6918 людей, що свідчить про те, що дуже низька обізнаність населення щодо вакцинації. Тому з вашою допомогою хочу призвати наше населення приходити на вакцинацію. На даний час в нашому закладі є достатньої кількості така вакцина, як CoronaVac, і така вакцина, як Moderna. На наступному тижні також обіцяють, що буде вакцина AstraZeneca. Рекомендую людям похилого віку, людям, у яких є хронічні захворювання, вакцинуватися коронаваком. Ця вакцина краще переноситься даними верстами населення. Але ж людина має сама вирішити, чим вона хоче вакцинуватися, і прийти вакцинуватися. І ще раз повторюсь, це безкоштовно і доступно. Як ви бачите, як такових черг в будні дні немає. Можна приходити та вакцинуватися. А давайте розкажемо про колективи, як ці замовлення робляться і як колективи гуртуються для того, щоб отримати вакцину. У нас вже є декілька колективів, які замовили вакцинацію на наступний тиждень. Це освіта, це підприємство «Славна». Вони формують, адміністрація цих закладів формує списки осіб, які бажають щепитися, домовляються з адміністрацією нашого закладу на те, що в якийсь день і в котру годину ми приїздимо і вакцинуємо це населення. Працівники вибирають, я хочу щепитися Модерну, я хочу щепитися AstraZeneca, я хочу щепитися коронаваком. Адміністрація складує списки і нам доповідає про те, що нам потрібно взяти таку кількість такої вакцини, таку кількість такої вакцини. Ми приїжджаємо, привозимо з собою згоди на вакцинацію. Працівник заповнює цю згоду, ми вакцинуємо і всі залишаються довольні, як адміністрація закладу, тому що вона знає, що працівники вакциновані і вони не будуть, коли піде нова хвиля захворювання, люди не будуть ходити на лікарняні листки, а всім відомо, що тепер 10 днів лікарняна листка платить підприємство. Це буде економія для любого закладу.
А також саме головне, люди захищені, люди не будуть хворіти. Вакцинація – це захист. І наскільки він буде? Це захист. Наскільки захист – це також залежить від тієї чи іншої вакцини. Наприклад, якщо це коронавак, то зазначено в СОПах, захист даної вакцини приблизно 86%. Якщо це йде Модерна або Pfizer, захист до 93%. Також це і стосується AstraZeneca. Чим більше населення щепиться, а бажано, щоб це було десь приблизно 90%, тоді в нашій країні буде так званий колективний імунітет. Тоді можна буде, стоячи іншої сторони, сказати, що ми побороли дану інфекцію. Таким чином колись побороли віспу, натуральну віспу, тим, що масово вакцинували населення. Також тоді була якась пропаганда за і пропаганда проти. Але ж вакцинували і на даний час в світі практично не зустрічається натуральної віспи. Тобто це також само потрібно зробити і з ковідом. А якісь негативних наслідків не було, що в Смілі після вакцинації, чи були? На даний час вже ж вакцинували близько 7 тисяч людей. На даний час ні одного негативного випадку не зареєстровано. Лише легкі температура? Це не є якийсь негативний наслідок. Це те, що повинно бути. Це природне. Це природне, тому що організм реагує на вакцину. У будні дні великого напливу людей, що бажають вакцинуватись, немає. Хоча й без діла бригаді медиків сидіти ніколи. Лише зранку до 11 години в цей день вакцинувалось біля 60 осіб. Робота у центрі вакцинації вже відточена до дрібниць. Процес співробітники Центру первинної медико-санітарної допомоги організували якісно. Все зроблено для зручності смілян. Працюють тепер 7 днів на тиждень. За таку відданість справі медикам первинки прийшли подякувати представники влади Сміли. Дорогі медичні працівники! Ми сьогодні зібралися тут з нагоди не Дня медика, не професійного свята, а просто вам подякувати за те, що ви сьогодні працюєте, за те, що ви стоїте на передовій цієї хвороби, за те, що ви проводите сьогодні вакцинацію, за те, що центр вакцинації працює щоденно. Я хотів би подякувати первинній ланці, вторинній ланці, взагалі всім медичним працівникам. Можливо, ми щось робимо не так, прошу вибачення завчасно. І взагалі хотіли просто вам подякувати. Низький вам уклін, шана, подяка за вашу працю, за ваш труд, який ви виконуєте сьогодні. Медсестрам і лікарям, які задіяні в бригадах з вакцинації від COVID-19, вручили подяки міського виконавчого комітету. Це люди стійкі і витривалі, адже в деякі зміни їм доводилось вакцинувати до 400 осіб. В центрі вакцинації можна пройти як перше щеплення, так і ревакцинацію. Депутат міської ради Роман Груша вручив медичній бригаді кошик із фруктами. А люди, що відпочивали після щеплення, в один голос сказали, що можуть лише подякувати лікарям і медсестрам за гарне обслуговування. Високий рівень організації роботи Смілянського центру відзначають і на рівні області, наголосила заступник міського голови Тетяна Карло. Мені дуже приємно, що наших медиків було відзначено на обласному рівні. Останнім часом проводиться моніторинг роботи центрів вакцинації по Черкаській області. І нещодавно Лариса Миколаївна Кошова відзначила, що гарно працює наш центр. Взагалі вони дійсно молодці, тому що із 26 липня перейшли працювати щоденно. Це додаткове навантаження. Людей збільшується з кожним днем, хто бажає провакцинуватися. Користуючись нагодою, я хочу подякувати за таку позицію наших смілян і закликати тих, хто ще не вакцинувався. А медикам низький уклін за їхню роботу. Я сподіваюся, що в нас все буде гаразд. Нагадаємо, Смілянський центр вакцинації у міському будинку культури працює щоденно у будні дні з 9 до 13 години, у вихідні з 9 до 16. Людей обслуговують у порядку живої черги.